Южненські медики наголошують, особи, які проходять інсулінотерапію, мають звернути увагу на терміни своїх електронних планів лікування. Станом на 14 березня в Южному немає фахівця-ендокринолога, тож людей з цукровим діабетом можуть прийняти в Одесі. Зараз виникла складна ситуація з приводу ендокринолога, тому що в нас в місті Южному був ендокринолог, який надавав медичну допомогу з ендокринології як для дорослого населення, так і для дитячого. На жаль, лікар звільнився. Всіх пацієнтів, які потребують консультації ендокринолога, приймає це обласна лікарня. Там є ендокринологи, обласна дитяча лікарня, дитячі ендокринологи та ендокринологічний диспансер в місті Одеса. З приводу інсулінотерапії, пацієнти всі отримують рецепти на інсуліни свої, які призначені згідно плану лікування. В тих пацієнтів, які вже на сьогоднішній день закінчуються плани лікування, це не катастрофічно, їм ендокринологи приймають, продовжують або коригують плани лікування. І згідно цих планів лікування лікарі первинного рівня виписують рецепти на інсуліни. В Южному станом на 14 березня достатньо інсуліну. Лікарі говорять, відсутні декілька позицій. Наразі такі препарати реалізує тільки одна аптека за адресою проспект Миру, 23. На території Южненської громади функціонує лише одна аптека, яка працює з інсулінами. На сьогоднішній день в аптеці немає декількох позицій. Зараз ведуться переговори, це не із-за того, що не можуть постачальники привезти. На базах немає цього інсуліну, і як тільки бойові дії закінчаться, чи більш-менш заспокоїться в тих областях, де зараз активно ведуться бойові дії, інсулін, звичайно, буде на постачальниках. В нас зараз більш-менш спокійно, тому наша електронна система працює, тому всі інсуліни виписуються в електронному вигляді, тобто електронний рецепт. Електронний рецепт пацієнтам або родичам заноситься до аптеки, і аптека вже пропонує інсулін. Розгорнуту версію інтерв'ю дивіться в програмі «Стосується нас».